Спецперепустки для виїзду та в'їзду в зону АТО відтермінували. Напередодні про це заявив голова Донецької облдержадміністрації Олександр Кіхтенко місцевому телеканалу. За його інформацією, спецперепустки почнуть діяти з 21 січня. Є час для того, щоб громадяни, керівники підприємств, установ підготували відповідні запити, оформили документи та отримали ці перепустки. До 21 січня, яким чином? З 21 січня розпочнуть використовуватися під час перетинання лінії зіткнення перепустки і перепуск фізичних осіб, а також транспортних засобів буде здійснюватися лише за перепустку. Список документів, які необхідні для оформлення. Ну от ми вчора розмовляли з військовими. Це і копія паспорта, і ІНН в деяких випадках вимагають, і довести родственні зв'язки, вибачте, російською мовою. Ми маємо вказати причину, за якою ми виїжджаємо з тимчасово окупованої території, ціль поїздки і на який період ми туди їдемо.